Мовчазним перформансом дніпровські активісти вирішили привернути увагу до проблем насилля над жінками та дітьми. Та закликали не мовчати, коли є загроза. Зокрема, у Дніпрі щомісяця на лінію 102 звертається близько тисячі жінок. Це тільки ті жінки, які знають, що можна вже дзвонити поліції, що можна звертатися. Минулого року був затверджений новий закон протидії домашньому насильству. В ньому з'явились такі нові терміни, як різні види насильства. Це фізичне, психологічне, сексуальне, економічне. Також в ньому з'явився дуже важливий термін, як терміновий заборонний припис. Це коли поліція може агресора обмежити у доступі до постраждалої жінки. Юлія розповідає історію своєї подруги. Її знайома стала жертвою домашнього насилля. Проте жінці вдалося врятуватися. Немає якоїсь моделі поведінки, коли ти можеш не потрапити під таке. Не буває такого, що там, буває часто, що люди думають, що це мене не стосується, просто тому, що я не така людина, я зможу з цим якось впоратися. Насправді ні. Насправді від цього не застрахований ніхто. Навіть не надто масова акція привернула достатньо уваги перехожих. Люди брали листівки та спілкувалися з активістами. Так, я розумію цю тему, що треба піднімати, тому що дуже багато жінок терпить насилля, мовчить, переносять це все то раді дітей, то раді того, то раді другого якогось. Це не моя тема, я можу одразу сказати, але насилля не повинно бути ні над животними, ні над людьми. І взагалі над самою Україною. Кампанія «16 днів проти насилля» розпочинається 25 листопада Міжнародним днем боротьби з насильством щодо жінок. Завершується 10 грудня у Міжнародний день прав людини. Важливо для нас сьогодні і впродовж цієї кампанії говорити про це, говорити про те, що домашнє насильство є. І цифри, які вказані також у нас на плакатах, це лише, вершинка айсбергу, бо насправді дуже багато замовчується статистики такої, бо не всі жінки звертаються до поліції, не всі навіть знають, що можуть вони реально отримати якусь допомогу. Ось основні поради, як захистити себе та дітей. Оберіть одне чи декілька місць, куди у випадку небезпеки можна потрапити у вечірній або нічний час. Це родичі, друзі, кризові центри. Запам'ятайте їхні адреси та номери телефонів. На випадок загрози складіть тривожну сумку з речами першої необхідності. Заховайте в надійному місці копії чи оригінали важливих документів, якусь суму грошей, телефони з сім-карткою, ліки, випишіть важливі номери телефонів. Завжди тримайте контакт із знайомими чи родичами, аби вони завжди знали, що з вами все гаразд, а у випадку небезпеки могли повідомити у поліцію. Якщо ситуація критична, слід негайно телефонувати до поліції за номером 102. Також цілодобово працює національна гаряча лінія 116-123. Це анонімно, безкоштовно та конфіденційно. Оля Василець, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.